У вас велике свято, урочистість, перше причастя. Такого більше не буде. Першого причастя не буде ніколи в житті. Буде наступний раз будете приймати Ісуса в Пресвятому Таїнстві Євхаристії, і завжди воно буде особливим. А сьогодні так урочисто, так гарно. Якось мені особливо так до серця впадає сьогодні слово «краса». Знаю, що ви до цього готувалися, ходили на катехези, так? Ходили? Ви теж ходили? Вчилися, пізнавали правди віри, пізнавали Бога. Тому що ви не тільки вчилися, яким є Бог, ви не тільки вчилися, чим є гріх, які є таїнства, але через це все навчання ви пізнавали Бога, яким Він є, хто Він є. І знаєте, те, що ви вивчили, десь на пам'ять вчили, правда? Ви теж вчили на пам'ять. Скажу вам, може ви забудете це. Може бути таке, що ви забудете. Пройде тиждень, два, місяць, рік. І на пам'ять, може, ви не повторите того, що знаєте тепер. І не біда. Але з цього всього, що ви вчили, залишиться щось найважливіше. Те, що ви пізнали Бога, можливо, лише трошки привідкрили для себе, ким є Бог, який Він є. А основне, яким є Бог, Він є любов'ю, Він є люблячим, Він є тим, котрий турбується про нас, який переживає за нас, щоб ми були щасливі. Подивимося, може, що з цим рюкзаком. Не дуже знаю, для чого його сюди принесли, але вже як принесли, то треба подивитися, ні? Що там? Я собі так думав про цю красу вашу, нашу, всіх. Від чого ж вона залежить, ця краса? Як ви думаєте, від чого залежить краса людини? Що потрібно для того, щоб бути красивим? Хто знає якусь відповідь, хоче щось сказати, піднімає руку вверх, я підійду з мікрофоном. Краса – це не лише, якщо ти, наприклад, одягаєшся якось стильно, а в душі. Наприклад, ти добрий до людей, допомагаєш батькам, і вони вважають тебе дуже добрим і гарним в душі. Дякую. Я не знаю, чи далі ще говорити щось. Добре, дуже добре. Краса душі. Від краси душі, від того, що є в серці, залежить також і наша зовнішня краса. Зараз дуже багато людей хоче бути красивими ззовні, мати гарне тіло, подобатися іншим. Ну і для цього використовують, ну, різні речі, так? Що тут може бути? Ну, саме просте, таке банальне. Ну, мило треба, щоб бути красивим, щоб помитися хоча б. Ні? Треба? Треба. Це обов'язково. Якщо хтось не миється, то біда. Так. Ну, непогано теж, якщо хтось підстригає волосся. Ну, це особливо для хлопців. Да? Треба постригтися деколи. Ну, є різні випадки. Буває така мода тепер, що вже і не дуже там стрижуться, я бачу. І кажуть, що це красиво. Ну, я не знаю. Ну, це більш для дівчат, може би, було. Крем якийсь. Да? Кремом намаститися. Добре, і то треба.
щоб кожа була здорова. Ого, якась бритва тут. Ну, це більше для чоловіків вже доросліших. Жінок теж буває. Так. Добре, то це тут залишимо. Так. Ну, і такі різні інші речі, які можуть допомагати в якійсь мірі, щоб людина там гарно виглядала, там, ходять на різні процедури. Там, ну, це не таке важливе. Але людина докладає зусилля для того, щоб бути красивою, щоб іншим подобатися. Потім, залежить ще від віку, є такі молоді дівчата, хлопці, які хочуть одні одним подобатися, знайти свою половинку, з ким проведуть ціле життя в подружжі. І тоді особливо стараються бути ще більш такими хлопці, такими парубками, щоб показатися іншим, правда? Прийде час. Батьки, будьте готові. Воно вже десь на підході. І дівчата так само. Стильні, модні, молодіжні і так далі. Вот. Але є також те, про що ми вже говорили. Є речі духовні. Є засоби так само, які впливають на нашу духовну красу. І ми не можемо це відділити, сказати, одне тільки важливо або інше важливе. Важливо і одне, і друге. Якщо людина живе духовно, тобто живе в єдності з Ісусом, не тільки приймає причастя раз в місяць, посповідається і поставить галочку, що я все зробив, більше мені нічого не потрібно. Якщо вона, ну, подивимося, що тут є, Святе Письмо, тобто крім Євхаристії, читає Святе Письмо, так, читає Біблію кожен день, відкриває і каже, Господи, що ти мені хочеш сказати сьогодні? Говори до мене. І читає, наприклад, один розділ з Євангелія. Тоді людина вже стає духовно красивішою, тому що Бог промовляє до неї і робить її серце красивим. Далі, що в нас тут є ще в цьому чудо-рюкзаку? Ну, є тут молитовник, наприклад. Це теж така допомога для нас в молитві. Ну, є там дуже багато гарних молитов. Раджу вам, можете користуватися. Є ще одна така зброя духовна, яку можна користувати завжди. Як ви думаєте, що це за зброя? Яку можна носити з собою завжди, мати у всіх кишенях, які тільки маєте в себе. Що це може бути? Розарій. Правильно, розарій. Розарій. І коли ви молитеся розарій, коли ми молимося розарій, то ми з'єднуємося з Богом. Ми повторюємо, радуйся, Марія, одну й ту саму молитву. Але ми через цю молитву кажемо Богові, що ми Його любимо, що Він дорогий для нас в нашому житті, що не тільки ця урочистість показує, що Бог для нас дорогий, не тільки те, що батьки хочуть, щоб ви сьогодні прийняли святе причастя, але через таку щоденну молитву ви постійно будете казати Богові, «Ти дорогий для мене, ти для мене важливий, ти цінний в моєму житті». Ну, і останнє, що в мене тут є в рюкзаку, таких засобів є ще досить багато, але те, що в мене є тут ще в рюкзаку, це є одне з найважливіших. Це те, що багато хто також носить на своєму тілі. Це те, що часто є в наших будинках, вдома, на стіні. Те, що ми в храмі можемо побачити. Як ви думаєте, що це? Так, це хрест. Це хрест. Хрест, без якого ми би з вами тут не були. Апостол Павло казав, що якби Христос не воскрес, то
наша віра є марною. Але перед Воскресінням була Голгофа. І різні моменти будуть у вашому житті. Буде дуже багато радісних моментів, прекрасних, чудових. І тоді йдіть до Ісуса і в покорі ставайте перед Ним і скажіть: «Ісусе, я люблю Тебе». Або тоді, коли буде важко, тоді, коли посварилися з батьками, тоді, коли така, знаєте, є така гіркота на серці, така внутрішній неспокій такий, коли ми зробимо якийсь гріх, бо коли ми комусь скажемо погане слово, коли ми когось образили, так паршиво на серці, так недобре. Ідіть до Ісуса, ставайте перед хрест і кажіть: «Господи, пробач». А потім є таке таїнство, до якого ми можемо завжди приступити і отримати відпущення гріхів. Що це за таїнство? Хто знає? Сповідь. Так, таїнство сповіді, таїнство покаяння, таїнство примирення, таїнство, в якому Бог ще раз доказує, що Він нас любить. Це відбулося в п'ятницю. Ви посповідалися, ваші серця стали як білосніжні, такі чистенькі, як ваш чистий одяг, і ще чистіші. Тому що Бог говорить, що Він зробить серце таким чистим, що не можна порівняти, навіть в цьому світі такого кольору немає. Таке воно стає чисте під час сповіді. Нехай ця сьогоднішня урочистість не тільки буде в пам'яті, в фотографіях, це все важливе. Але щоб ваша єдність з Ісусом ставала ще сильнішою кожного дня. Вже наступні дні не буде сестра Лідія писати, що там зустріч, там репетиція, там прийдіть на службу. Ну, може, деколи й буде ще. Але тепер уже ваша відповідальність йти на Євхаристію. Ви прийшли сюди сьогодні свідомо. Ви знаєте, що сьогодні ви приймете Ісуса в святому причасті. Знаєте? Ви теж знаєте. Тобто всі наступні дні, весь наступний час вашого життя, ви є відповідальні вже за те, щоби самим йти на Євхаристію, на святу месу. Ви маєте вже казати батькам: «Мамо, тато, я йду на службу. Ви йдете зі мною?» Не навпаки. Не так, як було до цього часу. Вставай, треба йти на службу, не хочу. Як це? Як так? Любов до Ісуса спонукає нас, щоб ми йшли до Нього, щоб ми тут з Ним зустрічалися. Неважливо від того, чи на вулиці дощ, чи сніг, чи не знаю, які там умови. Ісус завжди чекає кожного з нас, чекає тебе в святому причасті.